Лікар-ветеринар Кирило Чумаков оглядає службового поліцейського собаку. Чоловік розповідає, має стаж роботи понад 30 років, а з 2017-го очолює перший польовий шпиталь ветеринарної медицини, що розташований в Хмельницькому. У Запоріжжі лікар працюватиме декілька днів, обстежуватиме службових собак та за необхідності допомагатиме у лікуванні. Я думаю, що ці собаки ніколи голодними не будуть. Навіть якщо б їх припинили постачання, вони б все одно були б толсті і красиві. Тому що їх настільки тут люблять, вони настільки тактильні. Ви бачили, як лікарі працюють? Хоч одну овчарку з намордником ви побачили при обслуговуванні? Я її отак руку туди засовую. Кирило каже, з 2017-го разом із колегами об'їздив майже всю територію Донецької та Луганської областей, де йшли бойові дії. Це було прооперовано більше 500 собак з 17-го по 19-й рік. І вже на другий день повномасштабної війни був створений базовий шпиталь, який і отримав таку назву – перший військовий шпиталь ветеринарної медицини України. Він народився в місті Хмельницький згідно наказу Національної поліції України. Ветеринар каже, серед його пацієнтів переважно службові собаки. Втім, інколи на його операційному столі опиняються і дикі тварини. При деокупації Бучі діти маленькі прибігли до нас, кажуть, хто військовий доктор болить. Я кажу, я. І вони такий комочок достають, знаєте. Я дивлюсь, то листиня обпечене. Ми його пантенолом обробили, за шиворот в Хмельницький привезли. Це вже їй скоро 2 роки буде. Так і звати Буча. Така красива, з рук їсть, по шпиталю ходить, собак в вольєрах, в стаціонарі дразне. Ну, своя. Ми її санітаркою називаємо. Кирило Чумаков каже, на передову їздять на 2 бусах, подарованих волонтерами. Один використовують як стаціонарне відділення для тварин, а інший – обладнаний для операцій – реанімобіль. І кислород, УЗІ, рентгенапарат, і стаціонар. В цьому бусі просто розборні вольєри. Ми сюди їхали, трошки корму привезли, то реанімобіль вже не брали, а брали от стаціонар, щоб завести трошки сухого корму. Часто доводиться оперувати тварин і просто неба, або ж під час обстрілів, каже лікар. У нас були такі операції, що солдати тримали брезент над нами, щоб в рану не сипався пісок. Це було на перших лініях, коли ми оперували. Це було 6 німецьких вівчарок, всіх 6 спасли, прооперували, але це були жуткі. По-перше, неудобно оперувати в бронежилеті і в касці, і по-друге, ну, коли ми таке бачили? Ми навіть такого не бачили. Ось такі справи. Але все-таки буде перемога наша, закінчиться біда. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя. Як діла? Ну, правильно. Як? Ну, прогулять.